У санаторії для дітей з батьками дачний Денису Братоню медсестра робить гідромасаж. Це дуже хороша процедура, в якій дитина заспокоїться, у повній мірі вона розслабиться і дуже гарно себе потім поводить на всіх остальних процедурах. Ми вже сюди дуже багато років приїжджаємо, напевно, вже з 10-й раз тут, якщо не 11-й. І дуже подобається процедура гідромасажу. Взагалі, при виписці із санаторію дуже гарне самопочуття в дитини. А ви звідки приїхали? Ми приїхали з Горохова. Із Ковеля на реабілітацію сина до дачного приїхала Світлана Миронець. Зараз ми проходимо кінезотерапію, Матвій мене проходить тут не вперше, ми приїжджаємо в санаторій, я вже навіть не знаю скільки разів. Ми тут практично виросли, нас всі знають, ми теж знаємо всіх. Ми теж тут зробили свої перші кроки завдяки реабілітації. Санаторій «Дачний» – єдиний в області, де оздоровлюються діти з неврологічними недугами, розповідає директор Олег Лопатін. Каже, щороку тут буває до 1600 пацієнтів з усієї України. Малеча має змогу пройти реабілітацію разом з батьками. Молодець, котусько, давай. Ну, давай гарненько піднімаємося. Санаторій фінансується з обласного бюджету. Грошей вистачає на найнеобхідніше. Зі слів директора, наприкінці минулого року заклад перевірили надзвичайники. Виявлені 21 недолік в приписі на санаторій. Передана справа була в суд, тому що їх миттєво усунути неможливо було. Луцький міський адміністративний суд в першій інстанції 8 січня винесено рішення про закриття санаторію. Не дивлячись на те, що ми на той момент усунули із 21 недоліка 20. Один із серйозних пунктів припису інспектора МНС було відсутність модуля для пожежогасіння автоматичного на харчоблоці в разі виникнення пожежі жиру. Модуль встановлений. Можливим закриттям санаторію занепокоєні батьки, каже бабуся одного з пацієнтів Людмила Бакун. Для нас справжня катастрофа, адже, по-перше, тут можуть оздоровлюватися люди з сімей, які не мають певного достатку, середнього достатку, нижче середнього достатку. Прекрасно доїхати, прекрасні умови. Влітку – це соснове повітря, відпочинок відповідний, харчування. Зі слів надзвичайника Ігоря Сидорука, санаторії, школи, дитсадки області перевіряють після смертельних пожеж в Одесі. Виявлені порушення фіксують і звертаються до суду. На сьогодні в провадженні Волинського окружного адміністративного суду є 4 позови, що стосуються оздоровниць. Це є санаторій «Пролісок», це є пансіонат «Шацькі озера», це є санаторій «Шахтар» Павлівка Іваничівського району, ну і санаторій «Дачний» Ківерцівського району. Тобто по 2 санаторіях судами першої інстанції прийнято задоволено наші позовні вимоги, заборонено експлуатацію, але поки що в них є ще час на оскарження їхнього в апеляційній інстанції, якщо вони врахують, що це рішення є незаконним. І по 2 санаторіях ще поки відбуваються судові процеси. А у Дачному збираються подавати апеляцію на ухвалу суду першої інстанції. Як розповів директор, усунення 2 десятків пунктів припису вартувало майже 200 тисяч гривень. Це гроші санаторію і обласної лікарні для дітей. Залишилося виконати один пункт. Він найдорожчий, каже Олег Лопатін. Це обладнання протипожежної сигналізації в санаторії. Значить, є проєкт, є кошторис, ціна питання 480 тисяч гривень. Голова обласної ради відгукнулась на наші проблеми і буквально на днях виданий гарантійний лист, де сказано, що обласна рада вирішить питання про виділення коштів для облаштування сигналізації в санаторії на найближчій сесії. Світлана Павлова, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.